Зловити культурний ритм міста та надихнутися ідеями. До Вінниці прибула мистецька спільнота із Рівного. Знайомство з громадою розпочали з міської ради. Ми завжди раді гостям, ми завжди раді поділитися тим досвідом і почути досвід ваш. Тому що тільки так у співпраці завжди народжуються якісь гарні проекти і ідеї. Незважаючи на той важкий час, який переживає наша країна, ми все-таки розуміємо всі разом як фахівці, що культура, вона в любі часи має розвиватися, має дарувати людям емоції. І ми з вами покликані робити все, щоб так і було. Вінниця і Рівне ще в 2021 році виграли грант по 30 тисяч євро на створення стратегії розвитку культури, увійшовши в трійку переможців проекту UFO Culture. Вінниця завжди дивувала тим, що ми не стоїмо на місці. От ми все одно йдемо вперед. От і ми доказали це 25 грудня 2022 року, саме тим, що сесією міської ради була прийнята от стратегія от розвитку культури до 25 року. Ми підкреслили це саме тим, що не дивлячись ні на що, ми все одно йдемо вперед. Колеги з Рівного у межах проекту хочуть встановити партнерські зв'язки та обмінятися досвідом з Вінницею. Відчути життєвий ритм міста гості змогли, прогулюючись історичними куточками міста фонтанів. За гіда у них директор музею Вінниці Олександр Федоришин. Архітектурне обличчя Вінниці теперішнє, таке основне, якщо ми говоримо про історизм та історичну якусь частину, це безумовно в першу чергу початок 20-го століття. Ми сьогодні будемо згадувати постать Григорія Артинова, один із тих, кого називають архітектурним батьком міста Вінниці. Найбільше цікавить рівненських гостей культурно-мистецьке життя Вінниці, туризм і промоції міста. Вінниця дивує своїм розвитком. Те, що Вінниця мала статус найкомфортніше місце для проживання, це вражає. І, власне, ми тому і почали нашу зустріч в мерії для того, щоб почути отой дотик, хто це починав, як це починалося і як далі рухається. На мій погляд, у нас є чому вчитися тут, всередині нашої країни. Досвід наших переселенців і розповіді показують, що ми нічим не гірше, ніж Європа. І той розвиток, який демонструє Вінниця, Луцьк, інші міста, які культурно багаті, насправді вони показують, що ми без будь-якої допомоги своїми руками можемо бути творцями культурного потужного фронту. Вінниця стала третім містом, яке відвідала мистецька спільнота з Рівного. Кажуть, треба тримати культурний фронт, адже за ним майбутнє. Люди культури – це ті люди, котрі, власне, і формують націю. І та Україна, яку ми будемо мати через 10, 20, 30, 50 років – це, власне, ті зерна, які проростуть від нашої сьогоднішньої щоденної праці. Музей Вінниці, театр Садовського, проспект Космонавтів, парк Леонтовича, садиба Пирогова і не тільки. Аби якомога краще пізнати наше місто, для делегації з Рівного підготували насичену культурну програму. Нам дуже важливо, щоб наші міста, місто Рівне, місто Вінниця, партнерилися, люди комунікували між собою, розвивали свої спільноти. І тут ми говоримо саме про сферу культури. Вінниця є дуже багата культурою, історією, спадщиною, інноваційними підходами. І, власне, приклади, які Вінниця останні десятиліття показує, успішні. Хотілося б навчитися, як команди це роблять. Показали свої приклади і надихнули культурних митців Рівне. Також мистецькій спільноті Рівного департамент культури Вінницької міської ради представив стратегію розвитку сфери на найближчі роки.